Як протікає освітній процес в закладах нашого міста? Про це і не тільки сьогодні будемо говорити із начальником управління освіти Чернігівської міської ради Василем Білогурою. Вітаємо вас в нашій студії. Вітаю вас. Отже, більше місяця минуло з того часу, коли все ж таки освітній процес в закладах нашого міста розпочався. Раніше діти навчалися дистанційно, і зараз вони мають можливість, ну, хтось, напевно, офлайн, а хтось і онлайн працює, так, ну, навчається в школах. Тож, що ми можемо сказати? Оцей освітній процес дистанційно і в, скажімо так, офлайн режимі. Які результати він показує? Хочу сказати, що питання освіти традиційно є актуальним для всіх чернігівців. В цьому році ще підвищена увага, тому що зараз триває виборчий процес, туди ще деякі політики намагаються втягнути тему освіти і питання, як на сьогодні організовано освітній процес з метою там критикування в своїй тематиці, то більше уваги, але хочу сказати, що всі освітяни стараються для того, щоб освітній процес був якісним, якомога довше в очному режимі, тому що практика показує, що живе спілкування і безпосередньо немає нічого кращого, ніж відвідування навчальних закладів і якраз отримання освіти в стінах навчального закладу. То, звісно ж, всі мають дотримуватися певних правил перебування на території навчального закладу, в самій будівлі, носіння маски, дотримання соціальної дистанції, миття рук. То фактично ці всі процеси вони відбуваються, контролюється здоров'я і самопочуття якраз всіх членів колективу. Безпосередньо також і діти не допускаються до освітнього процесу, в яких є погіршення самопочуття. Хочу сказати, що тут і батьки стали більш відповідальнішими. Поки що ще не всі, але велика частина батьків стали більш відповідальнішими. І це стосується і садочків, і шкіл, коли дітей з самого початку, зранку, при відчутті погіршення стану здоров'я, вони не відводять до навчального закладу. Це позитивно впливає на поширення будь-яких інфекцій, захворюваності серед учнів і серед вихованців дошкільних навчальних закладів. Фактично, на сьогодні, якщо говорити про рівень захворюваності, то на сьогодні 50 співробітників загальноосвітніх навчальних закладів з підтвердженим діагнозом коронавірусу і 2 вже одужало, то на дистанційному навчанні з 6 по 11 класу, то у нас поки що ще на сьогодні працюють 3 школа, 22 ліцей, 31 гімназія. По 3 школі через декілька днів очікуємо повне відновлення освітнього процесу в очному режимі. Сподіваємося, що вдалося розірвати це замкнуте коло, коли було значне погіршення. По 22-му ліцеї поки що ще прийняли рішення. Буквально сьогодні в онлайн-режимі було проведено педагогічну раду, тому що високий рівень захворюваності серед вчителів саме. І тут питання, що немає можливості організувати якраз освітній процес за відсутності педагогічних працівників, то продовжили ще на тиждень до 13 жовтня включно. 14 вихідний, то фактично будемо сподіватися, що після цього вже будемо бачити по ситуації. 31 гімназія поки що до кінця тижня також працює в режимі 6-11 клас на дистанційному режимі. Дистанційному режимі. А так далі, поки що приймати рішення досить надовго закривати заклад. Сподіваємося, що цього не буде. Все-таки такі маленькі запобіжні заходи, вони дозволять продовжити освітній процес в очному режимі. Василь Олексійович, щодо цієї критики, ви сказали попередньо, що зараз дуже багато критики і хтось там з політичних сил грається на освітньому процесі. Яку недолугу критику вам доводилося чути за цей період? Я хочу сказати, що намагаюся на неї не звертати уваги, тому що ті заходи, які вживаються, вони обов'язково вживаються весь набір мінімуму, який має бути для того, щоб зробити освітній процес безпечний. І теми для критики, вони
Якщо їх немає, їх придумують для того. Якщо людині нема про що сказати, от нема сказати про от на сьогодні, якщо говорити про політиків, то якщо їм нема сказати, що про себе, вони намагаються там придумати щось, де погане, де що не так. Угу. Насправді дуже багато, от за 5 років дуже багато зроблено в освіті. Звісно ж, ті проблеми, які накопичувалися десятиліттями, їх не можна вирішити одним днем або одним роком. Але багато позитивних змін. Щодо правил перебування в школах, я маю на увазі з приводу коронавірусу, да, тобто це рукавички, там антисептики, маски, ну може рукавички там ніхто і не носить, але все ж таки оці маски і дезінфікуючі засоби. Тобто це все купувалося за рахунок управління освіти. Так, за рахунок управління освіти. На вході в будівлі кожного навчального закладу, як то вимагає постанова головного санітарного лікаря, обладнано місця, встановлено засоби антисептики для рук, постійно відбувається прибирання в навчальних закладах якраз з використанням дезінфікуючих засобів. В туалетах вода є постійно, мило, тому питань з цим немає ніяких. Хто все ж таки контролює дотримання у цих всіх правил? Тому що не всі діти можуть там носити маски. Тобто я можу її не одягати, наприклад. Хто мене тепер контролює? Ніхто. Вчителі, ну, на уроках, вчителі, звісно, вчителі. Але на перервах мається. На перервах також є вчителі, також вчителі, також, ну, дітям наголошується про це. І, ну, хочу сказати, якщо діти, якщо говорити про дітей старшого віку, то дуже велика робота пророблена і батьками, тому що це ж питання власної безпеки. І діти ж не тільки перебувають в навчальному закладі, вони потім йдуть додому. Тому якщо вони будуть дотримуватися заходів безпеки постійно, то і в сім'ї буде порядок, і навчальний процес буде відбуватися в безпечних умовах. Яка ситуація зараз в садочках? Скільки у нас захворівших на COVID-19 серед педагогів, викладачів? По, я вже сказав, по загальноосвітніх навчальних закладах це на сьогодні 50 чоловік з підтвердженим діагнозом, 2 одужало. Загалом було з початку навчального року 52 людини захворіли. По дитячих садочках 14 співробітників дитячих садочків з підтвердженим діагнозом. Фактично, якщо говорити про, у нас був повністю закритий на період самоізоляції в зв'язку з захворюваністю на харчоблоці 4-й садочок. Зараз уже відновлено освітній процес, поки що залишається на самоізоляції працювати, фактично закритий на самоізоляцію садочок номер 62. Але сподіваємося, що через декілька днів все-таки все буде в порядку і відновиться робота навчального закладу. Угу. Взагалі, у моменти виявлення того, що педагогічний колектив або хтось із учнів захворів на COVID-19, це ж таки, які з вашої сторони, з управління освіти, відбуваються дії? Тобто, це дезінфекція певна відбувається в класах. Ну, які дії ваші? Хочу сказати, що на сьогодні, ну, в першу чергу, посилено заходи безпеки за дорученням міського голови, посилено заходи безпеки в навчальних закладах і заборонено заходити до загальноосвітніх навчальних закладів, а про садочки навіть є і постанова головного санітарного лікаря, заборонено заходити будь-кому, хто не є учасником освітнього процесу і або не забезпечує даний процес. Крім того, в разі вже виявлення випадку захворювання визначається коло контактних осіб. І, звісно ж, або клас, або якщо захворювання виявлено серед педагогічного працівника, то визначається коло контактних осіб серед педагогічних працівників, хто близько контактував, кого можна відправити, або кого необхідно відправити на самоізоляцію. Ну, крім того, прибирання з дезінфікуючими засобами, воно відбувається постійно, щодня, незалежно від того, є випадок чи нема. А в разі виявлення випадку, то позачергово відбувається приїзд лабораторний центр, проводить дезінфекцію і також силами технічних працівників навчального закладу постійно ці заходи вживаються. Тобто стороннім особам вхід в садочки, наприклад, або в школи заборонений. Батьки не можуть прийти забрати дитину, там, зайшовши до закладу, наприклад. Вони можуть почекати на безпосередньо вулиці, безпосередньо в будівлю закладу вони заходити не можуть. Вони заходять на територію. Звісно, вони мають заходити в масках на території. На жаль, не всі батьки дотримуються, зважають на те, що на вулиці то
ще гарна тепла погода. Гарна тепла погода, я не хочу дотримуватися, але це є, ну, це є відповідальність, це є свідомість дорослих людей. І тут треба не забувати, що фактично це ж є і приклад для дітей, приклад для наслідування. Все ж таки, ці діти, ці учні тих шкіл, де був виявлений COVID-19, ви сказали, це там 33-я школа, 31-я гімназія, 22-й ліцей і перша школа, так? Наскільки я розумію, на сьогоднішній момент. В першій школі і загалом є в навчальних закладах 13-та школа, перша є і інші навчальні заклади, де окремі класи є на самоізоляції. Для них організовано освітній процес в дистанційному режимі. Як все ж таки батьки сприйняли цю інформацію, що вони тепер, їхні діти будуть навчатися дистанційно. Тобто не було критики в цей момент, всі сприйняли цю ситуацію нормально і спокійно? Так, а тут критики не може бути, тому що це є єдиний можливий вихід ситуації, вихід ситуації для того, щоб освітній процес продовжувався. І тут, ну, в першу чергу, і батьки мають розуміти, що якщо ми дотримуємося всі заходів безпеки, всі постійно, не тільки в навчальному закладі. У нас же інфекція, вона не тільки в навчальному закладі. Вона може бути і інфікування може відбутися в громадському транспорті, в магазині, де завгодно. Якщо близько контактувати навіть на вулиці, то може відбутися інфікування. То коли ми будемо дотримуватися постійно всіх заходів безпеки, то режим освітнього процесу в очному форматі, якраз в очному режимі, він буде якомога довший. Кожному освітянину, от всім вчителям хотілося б працювати якомога довше в очному режимі. І тут є така ризики, є загрози, що безпосередньо, звісно, якщо діти хворіють рідше, але вони можуть бути переносчиками інфекції, якраз інфікувати вчителів, і ну, питання, а хто буде навчати? Взагалі, Василь Олексійович, якщо говорити відверто, то в минулі роки, ви самі про це, напевно, знаєте, і в садочках, і в школах батьки водили дітей. Якщо він там захворів, у нього, вибачте, там і кашель, і інші побічні ефекти, скажімо так, вони вели все одно в школу або в садочок. Зараз, я так розумію, що до цього підключаються там медичні сестри, да, які все ж таки контролюють і температурний режим, і все інше. Тобто, коли захворіла дитина, її вести в садочок або в школу категорично не можна, і цей процес контролюється все ж таки на 100%. Батькам не рекомендується цього робити, тому що дитину в закладі але протягом дня, якщо у дитини відбувається погіршення самопочуття, то вона викликається батьки до навчального закладу, і дитина повертається, вона ізолюється від інших людей, і дитина віддається батькам. Тобто батьки її забирають. Ну, по факту, або краще не витрачати час свій там протягом дня і привести дитину зранку, якщо знаєте, що погіршення самопочуття дитини і піти на роботу, а потім бути викликаним все рівно з роботи, то вирішувати це питання вже з самого краще ранку вдома і не наражати на небезпеку інших дітей. А це говорить про дітей привчать до якраз до поваги і інших. Все ж таки, з вами хотілося поговорити не тільки про сумне, як то кажуть, а й трошечки про позитивне. Я хотіла вас запитати про ці проекти бюджету участі, до яких залучаються із задоволенням як і педагоги, самі викладачі, так і діти. Вони подаються проекти різноманітні. І ми в цьому році вже був реалізований проект, ну там було певне фінансування, наскільки я розумію, біля першої школи у нас відкрився прекрасний баскетбольний майданчик. І ви особисто контролювали цей процес. Я вас бачила, ви неодноразово приїжджали, дивилися, як відбувається все ж таки процес будівництва. Що можете сказати щодо приводу цього будівництва, наскільки ефективно і наскільки якісно збудований майданчик? Класний майданчик, перший взагалі такого рівня в місті Чернігові, і він вже і приймав чемпіонат. Фактично після відкриття вже встигли провести турнір на даному майданчику. Загалом хочу сказати, що таке бюджет участі. Це можливість згуртуватися певному колу жителів, ну, в даному випадку жителям міста Чернігова. Вже бюджет участі може бути і в інших містах. От, фактично згуртуватися громадськи
громаді навколо вирішення актуальної проблеми, яка дійсно турбує, не просто комусь сказати, що це питання важливе, а люди визначають, голосують. Так, це був великий проєкт, його обмеженість фінансування, розміру фінансування була 1,5 мільйона, але зважаючи на його значимість і важливість, з великим задоволенням він був дофінансований за рахунок тих коштів, які плануються по управлінню освіти, визначають для того, щоб зробити реалізацію даного проєкту, закінчити в один рік. З приводу цьогорічного проєкту бюджету участі, власне кажучи, ви віддали вже свої голоси, підтримали когось? Я не буду запитувати, про за кого ви голосували, все ж таки долучались до цього процесу голосування. Так? Обов'язково. Вам, напевно, як начальнику управління освіти, дуже приємно, що все ж таки і цього року дуже багато проєктів, які стосуються покращення освітнього процесу. Це або облаштування спортивних майданчиків, або ще чогось. Тобто, все ж таки, діти старанно відносяться до того, що вони мають навчатися в гарних умовах. Ну, як я вже сказав, перше, це говорить про актуальність тих питань, які вирішуються, значить, вони є важливими. А по-друге, це є можливість долучитися, якраз згуртуватися навколо даного питання і посприяти якомога швидшому його вирішенню. То я розцінюю це все досить позитивно, незважаючи також, як критикуються навчальні заклади, але ну, це ж стосується, як можна сказати, що це не стосується інтересів громади. Ну, це є діти, які живуть в нашому місті, батьки їхні працюють, сплачують податки. Якщо вони згуртовуються навколо проблеми, яка є важливою в даному мікрорайоні або на території даного закладу, то це є класно, це є позитивно. І наостанок хотіла б запитати у вас, все ж таки, коли розпочнуться осінні канікули, тому що це питання дуже багато цікавить наших батьків і так само учнів. Все ж таки, тому що у нас виборча ситуація, ну, 25 жовтня у нас відбуваються вибори, а школи у нас як виборчі дільниці будуть працювати. Хочу сказати, що так, дійсно, в навчальних закладах в багатьох навчальних закладах є виборчі дільниці, навіть не по одній, і це пов'язано з якраз з відвідуванням великої кількості людей в ці дні роботи дільничної комісії. То в цьому році і було рекомендовано Міністерством освіти, і фактично нам було рекомендовано навчальним закладам зробити частину канікулярний період розбити на 2 тижні. Частинка починається один тиждень, і потім на наступному тижні, щоб вихідні, в які будуть відбуватися голосування, і після того підрахунок голосів, діти не відвідували навчальний заклад і убезпечити їх якраз і провести генеральне прибирання. То осінні канікули будуть з 22 жовтня по 30 жовтня. Включно. Фактично, також є дошкільні навчальні заклади, в яких будуть розташовані працювати виборчі дільниці, то там уже адміністрація навчальних закладів, вихователі просять батьків планувати так, щоб хоча б 2 дні, понеділок і вівторок, навчальний заклад не працював для того, щоб повністю провести дезінфекцію. Або якщо будуть вони бачать, що справляться за один день, то тоді хоча б в понеділок, щоб не приходили, тому що тут вже питання, щоб взагалі виборчу дільницю, територію навчального закладу при закритті виборчої дільниці, щоб була вивезена вся документація і вже звільнено від сторонніх осіб, і після цього провести прибирання і дезінфекцію навчального закладу. Василь Олексійович, я вам дуже вдячна за теплу і класну розмову. З вами, як завжди, було легко і позитивно. Дякую. І дякуємо вам за те, що знайшли час і завітали до нашої студії. Здоров'я вам і всьому вашому педагогічному великому колективу і учням також. Дякую. Все найкраще.